Ну, як відреагували пізніше, зокрема, в офісі президента, про це розповів заступник голови Ігор Жовква. Пропозиція Орбана є неприйнятною і не унікальною. Угорщина не перша країна, яка хоче, щоб ми зробили паузу в війні. Жовква додав, що Україна дійсно хоче миру, але для його наближення ми використаємо трохи інші інструменти. Зокрема, наразі Київ готується до проведення другого саміту миру, на який, ймовірно, може запрошувати і Росію. Відреагували і в Сполучених Штатах Америки на цей так званий мирний план Орбана. І там сказали, що для миру в Україні Росія має просто вивести свої війська з тимчасово окупованих територій. Ну і попри гасла про те, що Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, не варто забувати, що Орбан давно відомий своєю проросійською позицією і витівками, а також категоричним ставленням до вступу України в ЄС. Це саме він блокував санкції проти Росії і надання Україні допомоги від ЄС та НАТО. До слова, у Кремлі вже відреагували на поїздку Орбана до Києва. Прес-секретар лідера РФ Дмитро Пісков заявив, що у Путіна нічого не очікують від цього візиту, а Будапешт не контактував із Москвою перед відвідинами. При цьому прес-секретар зазначив, що Орбан, цитую, добре відомий як політик, який досить жорстко вміє відстоювати інтереси своєї країни.